Американський президент Дональд Трамп заявив, що США і Європа працюють над вирішенням конфлікту в Азовському морі. Проте оглядачі в коментарі Трампа помітили, що він не називає конкретного винуватця цих подій. Тож, як Трамп буде спілкуватися з Путіним про це вже на вихідних на саміті Великої Двадцятки, поки спрогнозувати важко. Але наші колеги з «Голосу Америки» спробували прояснити політичні настрої глави Білого Дому. На зв'язку з Вашингтона Юлія Ярмоленко. Юлія, привіт. Тож, що кажуть оглядачі? Вітаю, Інно. Ну, власне, одне з найважливіших питань, які коментують західні експерти, це також і чи за напруженням в Азовському морі варто очікувати і на ескалацію напруження на сході України. І більшість експертів, з якими ми спілкувалися, вважають, що на повномасштабну воєнну операцію Москва наймовірніше не піде. Зокрема, тому, що це коштуватиме Кремлю людських життів, більшої міжнародної ізоляції. Та й Україна зараз краще підготовлена. Експерти вважають, що Путін хоче просто ще більше дестабілізувати Україну, віддалити її від ЄС і стати на перешкоді будь-яким успіхам держави. Ймовірність повномасштабного воєнного втручання Росії в глиб України не можна відкидати, але треба зважати на початок холодів в Україні. Для повномасштабного втручання треба десятки тисяч солдатів. Найважливіше, чого Москва хоче досягнути – дестабілізувати Україну. Наступного року в Україні будуть дуже важливі вибори. І головна теза Москви – це те, що Україна не здатна до самоуправління. Тепер, що Україна не може захистити свої кордони, що її уряд нелегітимний – це ще одна частина російського наративу. І на експерти у Вашингтоні єдині у думці. Найефективніша відповідь Заходу – це посилені санкції. Хтось пропонує запровадити обмеження проти банків, інші – проти перевезень. Стівен Пайфер, колишній посол США в Україні, каже, що Вашингтон і Брюссель можуть також, як варіант, заборонити під усім кораблям під прапорами ЄС і США заходити у російські порти в Азовському і Чорному морях. І навпаки, човнам, які вийшли із тих портів, заборонити заходити у порти американські і європейські. Це буде значним економічним тиском на Москву, вважає Пайфер. Аналітики втім критикують за то повільну і недостатню реакцію адміністрації президента Трампа. Держсекретар Помпео відреагував на події лише учора. Президент Трамп обмежився короткою ремаркою. І Стівен Пайфер стверджує, тепер вся увага буде прикута до можливої зустрічі президентів Трампа і Путіна на полях саміту Великої Двадцятки. Саме там очільник Білого Дому має продемонструвати жорстку непоступну позицію. Мене непокоїть те, що незмогу президента Трампа відреагувати на цю проблему своєчасно у Кремлі могли розцінити як ознаку слабкості. Тож я сподіваюся, що президент Трамп, вирушаючи до Аргентини, буде готовий порушити це питання дуже прямо і конкретно сказати Путіну. Якщо політика Росії щодо України не зміниться, буде складно покращити відносини між США і Росією. І на щойно у Білому домі повідомили, що зустріч між президентом в Аргентині таки буде. Якщо президент Трамп не представить жорсткої позиції Вашингтона щодо російської агресії в Україні, каже посол Стівен Пайфер, це зашкодить не лише Києву, а й американській зовнішній політиці. Тож наша вся увага буде прикута саме до цього саміту в Аргентині цими вихідними. Дякуємо, Юлія. Це була наша колега з «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко.